Збирають, сушать і сортують елітне насіння. У лісах саме зараз, взимку, сезон заготівлі соснових шишок. На Рівненщині і Волині вже зібрали їх, навесні посіють у лісових розсадниках. І лише за рік сіянці пересадять у відкритий ґрунт, щоб виріс молодий лісок. Як і де зберігають мільйони майбутніх дерев, розкаже моя колега Сніжана Сидорук. На вулиці хоч і зима, але йде дощ, а лісівники збирають врожай. Шишка елітна, сосни звичайної. Та при всякій погоді, бачите, треба зібрати насіння. Циклонова насіннєва плантація ще Кичинського лісництва. Тут більше гектара елітних сосен. На вигляд дерева не такі, як ми звикли бачити у лісі. Їм навмисне обрізають верхівки, щоб було зручно збирати шишки. Руслан зриває понизу. Для насіння підходять такі шишки. Закриті шишки цього року виросли, якби. А от Віктор заготовляє шишки з верхівок. Чоловік вже 10-й рік поспіль збирає врожай з хвойних. Рік врожайний, не жалуємося. Норму виконуємо. Десь по 100 кілограм на людину там. Допустимо, нам десь 500 кілограм треба. Заготовляють посадковий матеріал узимку, бо в цей час шишка тримає в собі насіння, а лісівники мають час подбати про майбутній ліс. Тут близько 200 дерев, і в нас в цьому році близько тонни ми зібрали шишки, з якої отримали більше 10 кілограм насіння. Це більше 1%, показник непоганий. З кілограма у нас виходить 25 тисяч стандартного посадкового матеріалу. Сам по собі ліс не виросте, кажуть фахівці, отож сортують шишки. Першочергове завдання нині – заготовити достатньо посівного матеріалу. Для цього нині у лісгоспах Рівненщини та Волині працюють спеціальні цехи. У них з шишок добувають насіння. Процес копіткий. Спочатку шишку сушать, щоб вона розкрилася. В сушильній камері шишка розкривається. Температура у сушильній камері від 35 до 59. Далі їй влаштовують випробування спеціальним барабаном. Тому ще кілька процедур, щоб відділити крилатку, і ось нарешті саме насіння. Отакий має вигляд насіння сосни звичайне. Якщо 6 тонн, то ми можемо переробити її за місяць. У нас безперервно працює шишкосушарка. Вона працює 23 години з половиною. Насіння зберігають у холодильній установці, усе пофасоване в герметичні бутлі. На кожному етикетка, де росла шишка. Запасів тут ще на 3 роки. Цього року ми заготовили понад 6 тонн шишки, переробили, ми отримали 60 кілограмів насіння першого класу якості. Були роки, по-моєму, 21 рік, якщо я не помиляюся, ми заготовили 17 тонн шишки, переробили, ми отримали 180 кілограмів насіння. Для забезпечення цього лісового господарства на рік потрібно близько 80 кілограмів насіння сосни звичайної. З нього у теплицях вирощують ось такі сіянці. Ці висадили рік тому. Маємо стандартний посадковий матеріал, який має 10 сантиметрів висотою має бути, і так само коренева система також має бути 10 сантиметрів вниз. Навесні ці сіянці висадять у відкритий ґрунт. Загалом лісові господарства Рівненщини та Волині цьогоріч зібрали понад 180 тонн насіння хвойних. Навесні планують висадити понад 25 мільйонів сіянців, а це понад 3 тисячі гектарів молодих лісів. Тутешні лісівники поставили за мету допомогти й потерпілим регіонам. Те, що спалили росіяни, планують відновити. Ми маємо трошки збільшити, наростити темпи, щоб мати більший запас, щоб можливо навесні вже поділитися своїми колегами, щоб вони також заліснили ті площі, де пошкоджено бойовими діями. От минулому році ми своїм колегам на Луганщина, Донеччина, ми передали 100 кілограмів насіння. А це понад 2,5 мільйони майбутніх дерев, тож рівненські сосни невдовзі ростимуть і на сході країни. Лісівники певні, відновимо ліс, відновимо й Україну. Чим більше шишок, тим більше майбутніх дерев. З Рівненщини, з Вірою Перемогу та ЗСУ, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.